На Закарпатті тільки за перші три тижні нового року медики зафіксували більше 600 випадків захворювання на кір. А все тому, що в країні вкрай низький відсоток вакцинації. Хоч препарат є в наявності, громадяни не поспішають щепитися. Микола прийшов до лікаря проконсультуватися, чи потрібна йому вакцина. До цього щеплення відверто ігнорував, бо ж здоров'я, на щастя, не підводило. Тимчасово ні. А на майбутньому, якщо прийдеться, то однозначно, якщо лікар підскаже, що краще зробити прививку, однозначно ми це зробимо. Дивимося на погашення. Так, все буде добре. А це 18-річна Мирослава. Дівчині на консультації медик пропонує вакцинацію, щоб вберегти себе від кору. Ви хочете вакцинацію зробити від кору? Ну, вчитеся. Зараз є безкоштовно хорошої якості вакцини. Треба було мами запитатися. Ну, думаю, це добре, якщо можна, то чому б ні? Після телефонної розмови з мамою студентка, недовго думаючи, погоджується на щеплення. Вже завтра один день тільки не можна купатися, післязавтра вже можна купатися. Єдине, що нічого ніяких не приймати, не проти цих алергічних, нічого не буде. Тепер можна спати спокійно, нічого не загрожує. Лікар амбулаторії номер 4 розповідає, що якісним медичним препаратом забезпечені повністю, у наявності бельгійська вакцина. Додає, що в порівнянні з минулим роком кількість пацієнтів, які все ж погоджуються щепитися, зросла. Набагато активніше щепляться, відмов практично немає, більшість переважно у діток. Дорослі щепляться рідше, менше, але все-таки вже є бажання отримати вакцину. А це мама однорічної дівчинки. Вона з тих батьків, що не ігнорують вакцинацію. Проти кору мають усі вакцини, а наразі прийшли на чергову проти гепатиту. Я вважаю, що дитині всі треба робити прививки. Вона, слава Богу, не хворіє, не без всяких цих. Та не тільки дітям, але й дорослим варто вакцинуватися, адже не такий страшний сам кір, як його ускладнення. Пневмонія, бронхіт та після перенесення захворюваності 2 місяці імунітет значно ослаблений, і дитина може підхопити будь-яку іншу хворобу. Зараз, напевно, тому що так само у нас іде епідемія, тому важливо вакцинуватися. Та при цьому громадськість більше хвилює ускладнення від вакцинації. За словами лікарів, таких випадків взагалі не було. Навіть за ці роки, що ми говоримо так багато за щеплення, у нас серйозних ускладнень не було від вакцинації. Є таке поняття, як кір ущеплених дітей. Да? Вони можуть захворіти, але це захворювання проходить тоді, в таких випадках, без ускладнень. За словами епідеміолога Вікторії Тимчик, у краї за останні 3 тижні фіксують майже стільки ж хворих на кір, як за весь 2017-й. На поточному тижні маємо вже 189 випадків кору за тиждень. Відповідно, хворіють, звичайно, більше діти. Вони становлять 2/3 всіх захворілих. Ми повернулися в довакцинальний період. Такі високі рівні захворюваності ми реєстрували десь в 50-70-х роках минулого століття. На думку медиків, аби підняти рівень вакцинації, достатньо прийняти відповідне рішення на законодавчому рівні. Держава має більш жорсткий закон прийняти взагалі по щепленню. У деяких країнах, наприклад, прийнято закон, що якщо батьки не дають щепити своїх дітей, то навіть штрафи. І штрафи досить серйозні. Не пускають у дитячий садик, не пускають у шкільні заклади. Я думаю, що державі треба робити висновок. Загалом, через високі показники захворюваності в школах Тячівщини, Перечинщини оголосили канікули. На стаціонарі в обласній інфекційній лікарні близько 80 пацієнтів, 30% із яких хворі на кір. І середньою та важкою формою, адже вакцини не мали. Якщо взяти до уваги досвід попереднього року, то захворюваність до квітня буде тільки зростати, кажуть медики. Скільки буде хворих, можна тільки уявити, і немає гарантії, що серед цього числа не будете саме ви чи ваші близькі. Що,